Виплати за поранення, допомога з місцевого бюджету учасникам бойових дій та їх родин. Також виплати сім'ям загиблих. У Драгівській громаді з початку року розпочали реалізацію програми «Підтримку ветеранів». Ми створили віддільну програму для військовослужбовців, яка дає можливість військовослужбовцям нашої громади отримати допомогу у вигляді разової допомоги 10 тисяч гривень. У разі поранення будь-якого ступеня 25 тисяч гривень, і в разі, якщо людина загинула, 40 тисяч гривень якби на поховання. Близько 40 захисників, уродженців громади наразі боронять Україну на фронті. Тому органи місцевого самоврядування намагаються всіляко підтримувати військовослужбовців. Програма повністю фінансується з бюджету Драгівської сільської ради. Тобто ми програму забезпечуємо з нашого бюджету. Розуміючи ситуацію, яка є, війна на Україні, ми якби зобов'язані, як місцеве самоврядування, допомагати військовим, які там відбувають на службі і захищають нашу державу. Наш обов'язок так само допомагати їм в будь-якій ситуації. Не лише по програмі, але й допомагати, якби, закупкою автомобілів. Аби стати учасником ініціативи, військовослужбовцям або рідним захисників потрібно звернутися до відділу соціального захисту населення та принести всі необхідні документи згідно послуг, що вони потребують. У вигляді 10 тисяч гривень, це є раз на рік. Потрібно зібрати такий перелік документів, як паспорт, код, мусить бути відкритий рахунок Ощадбанк. Тому що сільською радою закладено договір лише на карту Ощадбанк. Звісно, посвідчення УБД. І може здавати дружина, дитина, сам військовозобов'язаний, хтось з членів сім'ї. Реєструємо, і коли буде відбуватися засідання виконкому, і там приймається рішення. І буде нарахування коштів. Обслуговувати військовослужбовців намагаються у найкоротші терміни. Як розповідають у соцзахисті, заявки захисників розглядають першочергово. І за декілька днів військовослужбовцям перераховують кошти. Ми намагаємося обслуговувати військовослужбовців у короткий термін, тому що розуміємо, що вони приїхали як ненадовго, і їхні заяви обробляються першочергово. Військовослужбовці отримують виплату за поранення, це 25 тисяч, це за кожне поранення окремо. Вона отримується так само, потрібно подати всі документи, повинна бути довідка з військової частини про поранення. Медичне заключення про поранення. І той самий перелік документів. Окрім надання грошової підтримки, громада систематично закуповує для захисників автівки та співпрацює з різними підрозділами, де проходять службу уродженці громади. З одної сторони сільська рада допомагає, але з другої сторони допомагають навіть населення в допомозі там десь ремонту автомобіля, десь закупка автомобіля. Тобто, волонтерські нагороджені і багато допомоги ми надаємо, звісно, таким волонтерським рухом. Зібралися, зібрали кошти і закупили те, що потрібно тому військовослужбовцю. Місцеві захисники, які деякі звільнилися по тих чи інших причинах, ці автомобілі або це все залишається там, де вони на фронті, та там, де цього потребують ті, хто там залишився. Також коштом жителів громади спільно з органами місцевого самоврядування для одного захисників придбали житло вартістю 15 тисяч доларів.